Як змінився ваш дохід за останній рік? Ніяк. Їздячи за кордон, то дуже добре, а в Україні не змінився. Ви взагалі задоволені доходом? Ні, не задоволені. Мала зарплата. Ні, не змінилися. Я пенсіонер, який буде доходи в мене. Все хуже, хуже, хуже. Ну, звісно, якщо в мене пенсія 1900, то чим я повинна бути довольна? Ой, ніяк, фактично. А задоволені ними? Ні. А чому? Зарплата маленькая. Ну, если в последнее время можно было отложить, то сейчас уже смотришь, что, куда и как. Если раньше можно было не задумываться, то сейчас уже начинаешь думать. Худшую сторону. А чи задоволені ви ними? Нет, конечно. А чому? Ну, потому что нет соотношения цены и достатка. Так, как было, так и є. А чи задоволені ви доходами? А хто може бути задоволений, але більш-менш нормально. Ну, змінились. Задоволені ви ними? Ну, ні, звичайно. Чому? Ну, бо завжди хочеться чогось кращого. Так, трошки змінились, кращу сторону. Як змінився ваш дохід за останній рік? Не змінився. Ну, я на пенсії вже, але от бачите, бумажки роздаю, то на виставки працюю. То так, так трошки змінився. Чи задоволені ви доходом? Ну, так. Взагалі ніяк. Я безробітна і взагалі ніяк. Із вищою освітою не можу знайти собі роботу, так що я в ужасі. Хіба в нашій державі можна бути задоволеними доходами при наших та комунальних послугах? Стабільні, тільки ціни ростуть. Зросли задоволені доходами? Вполне. Ніяк. У нас стабільна зарплата. Не змінився, стабільна заробітна плата. А задоволені доходом? В принципі, так. Щасливий той, кому вистачає.